Далі до нашої наступної історії. Буквально минулого тижня мені довелось бачити цікаву ситуацію на нашій студії, коли я піднімався сходами і побачив нашу колегу, яку ви щойно тепер бачите на екранах, це Марина Гончаренко разом зі своєю донечкою Маєю. Так от, Майя намагалася так сумлінно порахувати кількість сходинок на наших сходах і питає маму: "How many stairs are there?" Що буквально викликало мій надзвичайний подив. Але для нас не є новиною, що Марина зі своєю донечкою у побуті спілкується завжди англійською мовою, і це має неймовірно цікавий ефект. Доброго ранку тобі, Марина. Доброго ранку бажаємо і Майі. Як ваше ранішнє налаштування? Доброго ранку. Hello. Настрій у нас завжди чудовий. Дуже раді вас бачити, чути. Улюблене ранкове шоу. Всім привіт. Майя, you want to say something? Mm-hmm. Say hello to the show. Okay, you say. Yes, say. This is Maya. На трошки не звикла до інтерв'ю, тому так може десь соромитися, десь себе трошки неадекватно поводити. Одразу перепрошуємо. Але так, дійсно, ми в побуті спілкуємося лише англійською з нею. Для неї англійська рідна мова, тому що це є мова її мами. Тобто, коли вона ще до того, як вона народилася, я вже була впевнена, що я буду спілкуватися саме англійською зі своєю дитиною, тому що сама обожнюю цю мову з дитинства і отримала. Я дипломований вчитель англійської мови, почнемо з цього. От, і думаю, що на практиці теж треба це якось використовувати, от, і вирішила, що своєю дитиною буду спілкуватися англійською. Якщо так говорити коротко про те, з якою, ну, тобто з корисної точки зору, то усім батькам раджу, якщо є можливість, то оточити свою дитину будь-якою іноземною мовою, тому що білінгвальна дитина це в сучасному світі дуже важливо. У мене, наприклад, білінгвальна родина, навіть трилінгвальна, тому що в мене мама угорка, тато вірменин, плюс російська, українська, тобто 4 мови були в родині, але я не знаю ні угорської, ні вірменської. Вони трошечки цей момент упустили. От, і я не хочу упустити це своєю дитиною, тому вирішила спілкуватися лише англійською, і коли вона була зовсім ще малечою, десь піврочку мала, то моя подруга, вона дитячий психолог, вона почула, що я розмовляю з дитиною інколи українською, інколи англійською. Вона каже: "Не роби такого. Обери суто одну мову, тому що потім в дитини буде неправильне сприйняття мови". І, ну, все, я зупинилася на англійській, звичайно ж таки, тому що інші мови вона і так буде чути. Так, вона живе в Україні, вона буде знати українську, там інші мови так само, можливо, десь угорську від бабусі вона знає. От, але від мами вона мала чути лише одну мову, і так сталося, що англійська. Тому для неї англійська рідна, вона вільно спілкується, і ось така ситуація в нас. Мене теж справді, коли я готувався до інтерв'ю, зацікавила та ситуація, як почався цей старт спілкування різною мовою. Тому що в такій ситуації дитина вчиться мислити, не просто розмовляти конкретно іноземною мовою, але думати на ній. От як цей відбувся старт, коли ти усвідомила, що хочеш і українською посилено спілкуватися, і англійською, і, припустимо, ти розуміла, що дитина так само по буті чутиме іншу мову, поза як поговорили про специфіку своєї родини. То от як цей старт відбувся? Українською я з нею взагалі не спілкуюся. Я з нею на 100% часу спілкуюся лише англійською. Тобто вона автоматично переключається. Вона думає різними мовами, як англійською, так і українською. Тому що, дивіться, в чому справа. Вона, наприклад, коли спілкується з декількома людьми, от троє людей з нашої родини. Стою я, стоїть чоловік і стоїть моя мама, наприклад, яка з нею угорською спілкується. Вона, коли дивиться на мене, звертається до мене, вона англійською автоматично. Там: "Mommy, can I have water, please?" or something. Тобто англійською. А я там, наприклад, їй скажу: "Sorry, I don't have time", там немає часу, вибач, запитай тата. Вона до нього повертається і автоматично до нього вже російською або українською мовою. Якщо він каже: "Немає часу", наприклад, вона до моєї мами може звернутися вже угорською. Тобто вона переключається з мови на мови дуже швидко. І я думаю, що це є саме оце запорука успіху, те, що ми одразу з маличку, що вона не вміла розмовляти, я вже до неї говорила англійською, чоловік говорив іншою мовою. Вона знала, що мама – це така мова, тато – це така мова. Плюс, якщо говоримо про оточення дитини мовою, так, щоб вона думала різними мовами, у мене порада до всіх батьків, які хочуть зробити з дитини білінгвальну індивідуальність, то варто
наприклад, якщо батьки не знають іноземної мови, то хоча б мультики вмикати тою мовою, тобто іноземної мови, англійська, угорська, словацька, румунська, будь-яка. Зараз цього матеріалу в інтернеті купа ресурсів є, вони безкоштовні, і дитина з мультиків дуже багато чого вчиться. В нас навіть є такі ситуації, коли вона приходить до мене, розповідає мені щось, а я така, ну, англійською вона мені розповідає, а я розумію, що я слово не знаю, це англійською. Я її перепитую, а це що таке? А вона мені англійською пояснює, ну це означає те-то-те-то. Я в словник, виявляється, я цього слова не знала, вона з мультика дізналася, то вона мене вже інколи вчить. Ну так, ось нас так навчає найменше покоління. А от я якраз і про мультики хотів розпитати у Майі. Майя, а які ти мультики любиш дивитися? Англійською мовою? Чи є в тебе улюблені герої? Які мультики англійською тобі подобаються? Say, come on. What's your favorite cartoon? Number Blocks. Ось таке. Це найулюбленіший. Це крутезний мультик, він теж англійською. Він вчить дітей рахувати, і вона вже таблицю множення знає в 5 років. Я нічого їй не вчила, це все завдяки мультикам. А які герої мультиків гарно розмовляють англійською мовою? Хто гарно в мультиках говорить англійською мовою? Alpha Blocks. Це теж. І там є герої, які вчать читати, так. А всім діткам читають казочки різними мовами, а от Майя, а в тебе є улюблена казочка англійською мовою, яку мама читала або тато читав? I have lots of English books. Чомусь вона хоче англійською відповідати, каже, в неї дуже багато улюблених книжок англійською. Can you say that in Ukrainian now? Okay, say. У мене є дуже сильно багато книг, які на англійському. Чотири, так? Так. Це ми справді розчули. Улюбленої немає. До речі, можемо нагадати нашим глядачам, що ми перебуваємо в телецентрі на першому поверсі великій студії. Марина буквально на відстані 20 метрів від нас готується до свого ранішнього ефіру на радіо. Ми перебуваємо поряд, але спілкуємося в ефірі. І маємо свій такий ранішній посил до глядача. І насамкінець питаю, от Майі буквально 4 рочки. Вона вже в своєму віці вільно спілкується англійською, українською, угорською. 5? Уже. Декілька днів тому нам стукнуло 5. Ну, тоді ми маємо повну нагоду привітати. Які перспективи це розкриває для дитини, тому що в такому юному віці вона вже має певний багаж. Тут можна говорити, що в дорослому віці, якщо все так триватиме далі, то у дитини буде і С2 фактично рівень мови. Можливо, я на це сподіваюся. Ну, на цьому, принаймні, я як мама не збираюся зупинятися, тобто, якщо англійською вона вільно володіє, для неї як рідна мова, це то далі будуть інші мови, чому ні? Чим більше, тим краще, як на мене. Які перспективи? Ну, я думаю, все банально, тобто, це вільне спілкування міжнародне, так, в будь-якій країні зараз англійська дуже популярна мова, і не зараз, завжди була. І вона абсолютно потрібна так, кожному. З нами на зв'язку була наша колега Марина Гончаренко, а також її донечка Майя Гончаренко, які мотивують своїм прикладом, спілкуючись по буті англійською. І махаємо, звісно, дякуємо за ранішній настрій, за таку усмішку.